Тернопільський апеляційний суд розглянув скаргу прокурорів на запобіжний захід податківцю Сергію Бабію. Що вирішив суд? З 2014 року волонтерили в Маріуполі, а зараз переїхали на захід України. Сім'я українських продовжує допомагати військовим і дітям в окупації. Ліплять вареники, консервують овочі та м'ясо. Волонтери Тернопільської громадської організації «Бункер С» щодня готують для захисників. Тернопільський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід податківцю Сергію Бабію, якого підозрюють в отриманні хабара. Колегія суддів не задовольнила апеляційну скаргу, яку подали прокурори. Вони просили застосувати до Сергія Бабія запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави, каже прокурор Богдан Ясеник. Суд повинен врахувати обставини, в тому числі обставини вчинення кримінального правопорушення. Дійсно, частина 2, 345 є не тяжкий злочин, але враховуючи, з яких обставин було вчинено, тобто одразу після прийняття рішення про затримання у тяжкому корупційному злочині, підозрюваний замість того, щоб виконати законні вимоги працівників оперативних, вчиняє втечу і при цьому заподіє тілесні ушкодження. Зважаючи на ці всі обставини в своїй сукупності, вважаємо, що суд прийшов до невірного переконання про можливість визначення застави даного випадку. Апеляційну скаргу адвокат Сергія Бабія Юрій Демкович прокоментував так. Ми не визнаємо апеляційної скарги і саме з тих мотивів, які в ній зазначені, оскільки саме необхідність взяття під варту оренду процесуального керівництва вказано те, що злочин пов'язаний із насильством, фізичним насильством щодо працівника правоохоронного органу. При обранні мери запобіжного заходу суд відповідно до статті 194-195 повинен встановити обґрунтованість підозри. Суддя Ірина Лекан зачитала рішення. Апеляційну скаргу начальника відділу Тернопільської обласної прокуратури Царя залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 1 вересня 2022 року щодо підозрюваного Бабія без змін. Ухвала остаточна, оскарженню не підлягає. Нагадаю, 1 вересня в Тернопільському міськрайонному суді податківцеві обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 28 жовтня 2022 року. Також йому визначили заставу в розмірі 1 040 000 гривень. Він її сплатив і вийшов з-під варти. Сергія Бабія підозрюють в тому, що він вимагав у місцевого підприємця 5 тисяч доларів за прийняття рішення про виключення підприємства з категорії ризикових платників податків. ДБР затримало чоловіка після того, як він отримав гроші. Сергія Бабія можуть позбавити волі від 5 до 10 років, розповіла спікерка ДБР Ольга Чеканова. Також 9 вересня речниця обласного управління податкової служби Наталія Сорока повідомила, що заступник начальника податкової служби Тернопільщини Сергій Бабій звільнився з посади за власним бажанням. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 34-річного жителя Почаєва підозрюють у вбивстві чоловіка з Лановеччини. Про це розповіла слідча Нацполіції Тернопільської області Ірина Павловська. За її словами, смерть 54-річного чоловіка настала в результаті ударів у різні частини тіла. Працівники поліції встановили, що до вбивства причетний чоловік, який зателефонував на лінію 102. За словами Ірини Павловської, підозрюваний у скоєному зізнався. Чоловік розповів поліцейським, що посварився з вбитим у гостях у знайомого, де всі разом пили алкоголь. Між потерпілим та підозрюваним виник словесний конфлікт, який переріс в бійку. Коли підозрюваний зрозумів, що потерпілий не чинить йому будь-якого опору після завданих ним численних тілесних ушкоджень, останній покинув територію вказаного домоволодіння. Бійка продовжилася на подвір'ї. Після побиття чоловіка підозрюваний залишив його разом із власником будинку. А через деякий час повернувся та викликав поліцію, розповіла Ірина Павловська. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. За це чоловіка можуть позбавити волі від 7 до 10 років. Також підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою. Триває слідство. Добрий день. Добрий день. А ми знов до вас. Привет. Так, дивись, хто з нами сьогодні. Що допомогти?
Тетяна Українська разом з сім'єю прийшла у волонтерський центр у Тернополі. Тут вона разом з іншими допомагає українським військовим, готує для них продукти та необхідні речі. Поки її син грається, вона пакує мікси з продуктів, що не псуються. Тетяна з сім'єю волонтерить з 2014 року. Каже, коли почалась повномасштабна війна, найбільше боялася за сина. Вони прожили в частково окупованому місті під обстрілами приблизно місяць. У темний час неможливо було вийти, бо тебе пристрілять одразу на вулиці. Малому мої друзі дістали воду очищену, ми давали йому очищену, а саме пили ту, що позливали з батареїв. Інколи нам ще допомагало те, що один раз пішов сніг і його не висушило, а почала йти оттепель. І ми цей сніг змогли перетопити у воду. Тетяна каже, їжу готувала на вогнищах, часто під мінометними обстрілами. Відкидало ударною волною, інколи у двері, бо я легка. Мені запам'яталось дуже суп, який ми варили з напівпротухших курячих голів, який ми робили гострим, щоб ніхто не потруївся. Сім'я жила у квартирі кумів. Туди переїхали, аби бути подалі від обстрілів, розповідає жінка. Каже, невдовзі на багатоповерхівку, де вони жили, скинули авіабомбу. Згодом через обстріли впала стіна у квартирі кумів. Син Тетяни, Сашко, розповів, також пам'ятає ці вибухи. Ми вбігали від самолітів, а істребителі їх. А ще від кого ми ховалися? От Путіна. Виїжджала з Маріуполя сім'я 20 березня. Я прикривала дитині очі, щоб він все це по своєму шляху не бачив, бо там частина тіла, там нога, там рука, там спалена машина, в машині сидить чоловік з головою на кермі. Тетяна каже, довелося проїхати понад 30 блокпостів, на яких чоловіків роздягали та обшукували. Але оскільки вони були з 3-річним сином, їх пропускали швидше, розповідає жінка. Дуже їх наше прізвище вражало кожного разу, і вони збігалися, вони звали одне одного, дивись. Ну, чоловік жартами їх засипав, казав, що ну ти з яким прізвищем народився, ну що, ти його вибирав чи не вибирав? Ну, в мене таке прізвище, так і що. Згодом сім'я доїхала до Запоріжжя, а зараз живе у Хмельницькій області. До Тернополя волонтери приїжджають щоразу на завантаження мікроавтобуса для військових. Завантажує авто свекор Тетяни Олександр Український. Помагаю своїм дітям волонтерський, щоб швидше визволили наш Маріуполь. Тетяна іноді вирушає в дорогу сама. Вона допомагає і військовим, і дітям, які з батьками залишилися під обстрілами чи на окупованих територіях. Бусик я, наприклад, не водила. Так ніколи. Довелося сісти вже за цей. Найбільше зараз військовим потрібні генератори та рації, розповідає жінка. Каже, їздить до українських бійців приблизно раз на 2 тижні. Крайня її поїздка була до Костянтинівки Донецької області. Цього разу приїжджала, вони вже питають, а коли ти ще приїдеш? А коли тебе ще чекати? На запитання, чому займається волонтерством, жінка відповідає так. Я люблю свою Україну, я люблю те, ким я являюсь, так? І я хочу, щоб було майбутнє і в мене, і в моєї дитини, і у нас усіх. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Дві людини, в яких лабораторно підтвердили ковід, померли на Тернопільщині завчора. Про це розповів епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев. За його словами, це 57-річний і 79-річний чоловіки. Коронавірус за минулу добу підтвердили майже в 300 людей, каже Володимир Паничев. Нагадаю, епідеміологи прогнозують пік захворюваності на COVID-19 на початку жовтня. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині коронавірусну хворобу підтвердили в понад 155 тисяч. Майже 150 тисяч з них вже видужали, та більш ніж 2 тисячі людей померло. Коли ми порівнюємо летальність, а летальність, я нагадаю, кількість людей, що померли, із 100 захворілих. Так от, якщо на загал в області вона складає 1,6, тобто із 100 хворих 1,6 помирає. Вік 60-69. Померло 658 чоловік. Летальність 2,44. Вік
70-79, померло 801 чоловік і летальність 5,9, майже 6. У віці 80 і старше ми втратили 554 чоловіки, а летальність складає 10,7. Чим старша людина, тим ризик смерті від ковіду зростає. Ці люди в разі нездужання мають обов'язково звертатися за медичною допомогою. Саме ці люди мають отримати щеплення. І саме ці люди мають отримати ще і бустеризацію. Волонтери громадської організації «Бункер С» щодня працюють у штабі в центрі Тернополя. У понеділок о 8 ранку тут роблять консервацію для захисників України. Це тушкована квасоля з м'ясом. Її готує Любов Жуковська. Жінка приїхала з Миколаєва. У бункері волонтерить майже півроку. Нам кожен день треба 72 баночки, 72 кришки. Це крім того, що це на консерви. А ще нам треба і продукти, і м'ясо, і цибуля, і морква. Перед тим, як завантажити банки в автоклав, їх потрібно закатати. Це робить Людмила Мащенко. Жінка родом з Сєвєродонецька. Вони додають цю фасолю вже в кип'ячу воду і висипають ці сухі продукти. І воно наразі зварюється. І хлопці мають за невеличкий термін часу вже готову першу страву. Щоб зібрати банки для консервації, волонтерки з бункеру С розміщують оголошення біля під'їздів, каже одна з волонтерок Ольга. Благодійна волонтерська організація «Бункер С» звертається з просьбою. Хто має лишні банки, 0,5 літрові, 1,5 літрові, 2 літрові, 3 літрові, і готові віддати, будемо дуже вдячні. Зібрані банки, а їх більше 150, вантажить в автомобіль голова громадської організації «Бункер С» Андрій Крижановський. Вже ніхто їх з передової не повертає. Банки постійно треба. Зараз нагальна потреба – це світло, комунальні платежі оплатити. Газу насправді йде трохи багато, і одна заправка, ну, немалі гроші коштує. То Тисячу 200 десь так. 30 банок у волонтерський штаб приніс тернополянин Богдан Лопатинський. Крім цього, чоловік накрутив для захисників цигарок. Самокрутки хлопцям на фронт. 270 пачок сигарет. Помагає підтримкою Олександр Дубовик і небайдужі люди. У вівторок у бункері С жінки ліплять вареники. Сьогодні до справи долучилися 10 волонтерок. Ліплячи вареники, співають пісень. Під копитом камінь тріснув, Соломий ковають, свиснув на разу. Начиняють вареники картоплею та капустою, каже волонтерка Наталія Мельник. Щоб були ситі, щоб були здорові, от, щоб швидше освободили наш Херсон. Дуже хочеться додому вже. Хату мою прибомбили, я живу коло Чорнобаївки. Вареники варять, а потім висипають у пластикові відра. В одному вміщується приблизно 200 вареників, які заливають смальцем. Так розповідає волонтерка Марія Назарко, вони зберігаються довше. Будуть для них і шкварочками, так що хай їм там смакує і буде тепліше. Вони викинуть на ті круги, як то вони там. Приготовані страви, консервацію та речі, які вдалося зібрати в штабі, передають волонтерам, які відвезуть їх бійцям. Забираємо, ну, передають близькі родичі, теплий одяг, зараз вже досить похолодало, і також медикаменти. Веземо цю провізію нашій 24-й бригаді. Громадська організація «Бункер С» допомагає українським бійцям з 2014 року, розповів Андрій Крижановський. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.